Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Професорсько-викладацький колектив, співробітники і студенти СумДПУ відзначили 130-ту річницю з дня народження видатного педагога, чиє ім'я от уже понад 60 років носить кузня педагогічних кадрів Сумщини. Святковий для сумських педагогів день почався імпровізованим мітингом перед погруддям Антона Макаренка у головному корпусі педагогічного університету. Про вагомий внесок уродженця Білопілля до скарбнички світової педагогічної науки, автора унікальної системи дитячо-підліткового виховання, реалізовані ним у колонії імені Горького і комуні імені Дзержинського, говорили ректор педагогічного університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной, заступник начальника департаменту освіти і науки Сумської облдержадміністрації Юрій Штика і кандидат філософських наук, голова Ради молодих вчених СумДПУ Сергій Денішніков. Говорячи сучасним сленгом, Антон Макаренко – автор системних інновацій в діяльності закладу освіти, видатний соціальний педагог та успішний антикризовий менеджер. Разом з американцем Джоном Дьюї, німцем Георгом Міхаелем Кіршенштейнером та італійкою Марією Монтессорі, Макаренко до 100-річчя з дня його народження визнаний ЮНЕСКО однією з 4 найвидатніших постатей в педагогічній науці, що визначили спосіб педагогічного мислення у 20-му сторіччі. Про педагогічну діяльність Макаренка написано чимало книг, наукових статей, знято художніх і документальних фільмів, випущено поштових марок. Його іменем названі вулиці і навчальні заклади у багатьох країнах світу та встановлені пам'ятники видатному педагогу сучасності. Дослідниками його педагогічної науки захищено понад 22 тисячі дисертацій докторських і кандидатських. Ректор педуніверситету нагородив на урочистостях переможців студентського творчого конкурсу, проведеного з нагоди ювілею видатного педагога і письменника, відзначивши кращих у номінаціях «Стінна газета», буклет «Ми – Макаренко-знавці», «Поезія Макаренко і сучасність», слоган «Вислів як стріла», «Портрет Макаренка», художня композиція «Педагог та його поема життя» і виразне читання педагогічної поеми. Звичайно ж, до підніжжя бюсту Антона Макаренка лягли квіти від його вдячних послідовників, які сьогодні втілюють у життя його новаторські ідеї, примножуючи творчу педагогічну спадщину нашого видатного земляка. Друга за ліком міжнародна науково-практична конференція «Творча спадщина Макаренка в контексті інноваційного розвитку освіти 21-го століття» почала свою роботу у новій аудиторії, капітально відремонтованій до святкового дня. Відтепер в ній проводитимуться засідання ректорату, вченої ради педагогічного університету, засідання 4 спеціалізованих вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій, прийоми поважних гостей, офіційних делегацій, у тому числі і іноземних, проведення інших урочистостей. Участь у ювілейній Макаренківській конференції взяло понад 200 дослідників педагогічної творчості Антона Семеновича, серед яких 30 докторів наук і професорів, понад 100 кандидатів наук, гості з Польщі, Швейцарії, Італії, Узбекистану, Казахстану, Білорусі, усіх профільних вищих навчальних закладів України. Доповідачі пригадували історію проведення наукових заходів, пов'язаних з дослідженням спадщини Макаренка. Аналізували різні погляди на його педагогічну систему науковців і дослідників з-за кордону. Дивились на лінгвоперсонологію Антона Семеновича крізь призму художньо-педагогічного наративу. Пов'язували його новаторську педагогіку з евристичною освітою 21-го століття, узагальнювали багатющий практичний досвід Макаренка як антикризового менеджера. Завідувач кафедри педагогічної майстерності та менеджменту імені Івана Зязюна Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Андрій Ткаченко подарував сумським колегам книгу «У пошуках істинного Макаренка», видану в Полтаві на кошти німецького дослідника Гьотса Хілінга. Останній довгий час керував створеною до 80-річчя Макаренка науковою лабораторією в університеті в Марбурзі, яка вивчала творчість українського педагога. Тож кожна конференція своїми науковими доповідями, історичними відкриттями та архівними знахідками дослідників творчості Антона Семеновича Макаренка збагачує його багатющу спадщину.
Є три області в Україні: це Сумська, Полтавська і Харківська, які об'єднуються ім'ям Антона Семеновича Макаренка, особливо Полтавська і Сумська. Суми або Білопілля, районний центр Сумської області, подарував світу Антона Семеновича Макаренка. Полтава дала йому освіту і дала можливість йому розкритися як педагогу світовим ім'ям. Ми шануємо ім'я Антона Семеновича Макаренка і разом з сумськими нашими колегами досліджуємо його спадщину. Я не погоджуюся з тими, хто говорить, що Макаренка вичерпаний. Він далеко не вичерпаний. От я вже 16 років займаюся дослідженням спадщини Антона Семеновича Макаренка і докторську дисертацію захистив за його спадщиною. Але ви знали, я лише зараз починаю розуміти справжню сутність Антона. І кожен рік відкриваємо десятки нових документів, пов'язаних з діяльністю Антона Макаренка. Відкриваємо його оригінальні рукописи, які ще не опубліковані. І взагалі починаємо розуміти от те, що він так завзято намагався нам довести. У вівторок, 13 березня, ректор педагогічного університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной взяв участь у роботі круглого столу «Здоров'я – формувальна система фізичного виховання учнів та студентів від консерватизму до інновацій», який відбувся в Національній академії педагогічних наук України. Учасники заходу, серед яких заступники міністрів науки та освіти і молоді та спорту України, народні депутати, ректори провідних вищих навчальних закладів, обговорили стан здоров'я дітей та молоді, сучасні проблеми фізичного виховання учнів та студентів, наукові засади та шляхи модернізації системи фізичного виховання у закладах освіти, яке має бути органічно поєднане з іншими компонентами здорового способу життя. За підсумками дискусії, учасники круглого столу підготували низку рекомендацій профільним міністерствам, місцевим органам виконавчої влади і місцевого самоврядування стосовно об'єднання зусиль заради розвитку здоров'я-формувальної системи фізичного виховання учнів та студентів на засадах збереження кращих вітчизняних традицій та ефективного впровадження інновацій. Наступного вівторка, 20 березня, до Сумського педагогічного завітають представники посольства Сполучених Штатів в Україні з метою запрошення до СумДПУ у наступному навчальному році американського викладача англійської за програмою Державного департаменту США. Детальніше про цю важливу і неординарну подію заступник декана факультету іноземної та слов'янської філології, координатор ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської мови Наталія Голубкова. 20 березня до нашого університету завітає аташе з питань викладання англійської мови посольства США в Україні та його помічниця. До нас завітають пан Джон Сільвер і Лілія Шила. Мета їхнього приїзду – це укласти договір про співпрацю між нашим університетом та відділенням викладання англійської мови посольства США щодо майбутньої роботи на базі нашого університету, на базі факультету іноземної та слов'янської філології, фахівця зі Сполучених Штатів Америки. Варто зазначити, що ця особа являється переможцем такого видатного конкурсу, як «Фулбрайт». Від цього фахівця ми очікуємо співпрацю, і саме він буде залучений до викладання уроків англійської мови на факультеті, а також у магістрантів і для аспірантів. Крім того, цей фахівець буде надавати велику допомогу і консультувати щодо викладання англійської мови і взагалі англійської мови як мови, як філології для наших викладачів, аспірантів і магістрантів. В лабораторії інноваційних корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії Навчально-наукового інституту фізичної культури для дошкільнят з дитячого садочку номер 21 «Волошка» відбувся майстер-клас з пісочної терапії.
Спочатку, наприкінці 60-х років минулого століття, це був цікавий і незвичайний винахід канадсько-американського режисера-мультиплікатора Керолін Ліф. А згодом за півстоліття науковці визначили цілу низку супутніх переваг, пов'язаних із застосуванням його на практиці. Пісочна терапія дозволяє розвивати дрібну моторику рук, тактильні відчуття, активізує пам'ять, мислення, уяву, інші психічні процеси. Її можна з успіхом застосовувати при підготовці дітей до школи. Вона покращує емоційний стан дитини, має неабиякий оздоровчий вплив, сприяє її всебічному розвитку. Разом з керівником лабораторії інноваційних, корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії Віталіною Литвиненко майстер-клас для малюків проводили студентки 4-го курсу Анастасія Алексенко і Ірина Луценко. Слід наголосити, офіційна статистика свідчить, що в Україні близько 3% дітей потребують допомоги психіатричної служби. Кожен п'ятий має поведінкові, емоційні або ж когнітивні порушення. Кожен восьмий страждає на психічні розлади. Батьки витрачають величезні кошти на лікування хворих малят. Але регулярне вживання антидепресантів, зрештою, викликає звикання до цих препаратів, відтак організм стає тотально залежним від ліків. Тож, може, вихід слід шукати не в аптеках, а в піску, яким так полюбляють бавитися наші діти. Цей майстер-клас з пісочної анімації є одним із перших. І навесні ми плануємо провести декілька таких майстер-класів, які будуть не тільки присвячені пісочній анімації, а також іншим засобам арт-терапії, таким як ізотерапія, тетралізована терапія, тобто тетралізована діяльність. І наприкінці серпня місяця ми будемо проводити запис у групи, постійно діючі, з арт-терапії. І почнемо також з груп з пісочної анімації. Ми запрошуємо всіх бажаючих до навчально-наукового інституту фізичної культури на кафедру здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії. Цей майстер-клас пісочної анімації є одним із перших, але навесні цього року ми плануємо також провести декілька майстер-класів. І наприкінці серпня ми запрошуємо всіх бажаючих в нашу арт-студію для занять арт-терапією і також пісочною анімацією. За інформацією звертайтесь, будь ласка, в Навчально-науковий інститут фізичної культури на кафедру здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії. Днями в Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка відбулася міжнародна науково-практична конференція, присвячена пам'яті його колишнього ректора, педагога і філософа, першого міністра освіти і науки Незалежної України Івана Зязюна. Серед більш ніж 180 учасників з Академії педагогічних наук України, усіх українських вищих педагогічних навчальних закладів, гостей зі Сполучених Штатів, Німеччини, Канади, Великої Британії, Австрії, Данії, Болгарії, Польщі, Румунії і Словаччини, була і завідувач кафедри української мови СУМДПУ імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Олена Семенох, яка виступила на пленарному засіданні. Учасники конференції відзначили неоціненний внесок Івана Андрійовича Зязюна до скарбнички української педагогічної науки. Його високу культуру, інтелігентність, толерантність, чуття нового, відсутність догм і шаблонів у практичній роботі видатного педагога-інноватора, який всебічно сприяв самовираженню і самореалізації особистості, її соціалізацію в суспільстві і державі. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про події на спортивних аренах за участю атлетів педагогічного університету. Центр творчої молоді «Креатив» Сумського педагогічного університету імені Макаренка за збігом обставин саме у день 130-ї річниці видатного педагога у рамках проєкту «Спорт-Арт-2018» провів другий за ліком турнір, присвячений пам'яті Героя України, випускника Інституту фізичної культури педагогічного університету Олександра Аніщенка. Олександр Григорович, назавжди залишиться в серцях присутніх тут людей. Але хотілося б черговий раз згадати, що Олександр Григорович був надзвичайно товариська, відповідальна людина. У нього дуже багато було друзів. Напевно, вони залишаються і зараз, яких десь там на небі охороняє, а ми гідно несемо його пам'ять і постійно згадуємо.
нашего дорогого друга. Человек, с которым я познакомился в лихие 90-е. В процессе совместных мероприятий, общения, дружбы. Александр Григорович показал таким человеком, который всегда готов прийти на помощь. Готов подставить плечо, готов прийти и помочь просто простому человеку. Поэтому я помню, как он когда-то в очередном своем отпуске был за границей и поломал ногу, играя в футбол. Этот вид спорта, футбол, вообще все игры, игровые виды спорта для него были одной из хобби. На відміну від дебютного спортивного заходу, у якому були змагання з футзалу і волейболу, цьогорічний меморіал героя сумчанина був суто футзальним. Але участь у ньому за коловою системою взяло три команди – обласного управління СБУ, студенти Інституту фізкультури і національна збірна серед атлетів з вадами зору, володар титулів чемпіонів всесвітніх ігор незрячих, світу і Європи. У першому матчі співробітники Служби безпеки повели 1-0, але за 27 секунд до завершення основного часу студенти інфізкульту відновили рівновагу. З'ясування стосунків продовжилося у серії пенальті, і вже після трьох ударів, які переможця не виявили, команди почали бити до першого промаха. Припустився його Олександр Чернишов, влучивши прямісінько у кіпера команди СБУ Сергія Тютюнника, який і став для неї своєрідним рятівним джокером. Така ж післяматчева лотерея визначала переможця і у наступному поєдинку студентів інфізкульту і збірної України серед футзалістів з вадами зору після нульової нічиєї основний час матчу. Переможцем з рахунком 3-1 стали підопічні заслужених тренерів України Миколи Чхайла і Ігоря Кравченка, який, до речі, забив переможного м'яча у ворота команди СБУ минулого року. Тож третім вирішальним матчем товариського футзального турніру, присвяченого пам'яті героя України Олександра Аніщенка, став поєдинок команд, які лише у серіях пенальті здобули по перемозі над студентами Інституту фізкультури. До перерви у складі національної збірної голом відзначився Роберт Тремба, а за 4 хвилини до фінальної сирени перевагу своєї команди подвоїв Артем Щасний. Слід віддати належне команді управління СБУ, яка змусила титулованих суперників викластися по повні для здобуття перемоги. Вона на другому підсумковому місці, плекаючи надію на успіх у безкомпромісній боротьбі наступного року. Гравець національної збірної України з футболу, студент Інституту фізичної культури педуніверситету Олександр Зінченко, відігравши за Манчестер Сіті усі 90 хвилин матчу відповіді 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти швейцарського Базеля, став наймолодшим українцем, який коли-небудь брав участь у матчах плей-офф найпрестижнішого європейського клубного турніру. Зінченко, якому на той момент виповнився 21 рік і 82 дні, випередив за цим показником Андрія Шевченка. Той 20 років тому вперше зіграв у плей-офф Ліги чемпіонів у 21 рік і майже 6 місяців. До речі, той же Шевченко вже у статусі головного тренера збірної України викликав Зінченка на товариські матчі з Саудівською Аравією 23 березня у іспанській Марбелії і Японією 27 березня у бельгійському Л'єжі. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!